Поки в учнів школи дистанційне навчання, будівельники не гають ані хвилини. І з кожним днем спортивна зала ЗОШ-1 все більше перетворюється на сучасне та яскраве місце для здійснення спортивних мрій. За словами підрядника, за 3 місяці ремонтних робіт виконано більшу частину запланованого. Первым началом сделали это раздевалки для мальчиков, девочек, кабинет для учителя и подсобное помещение для хранения инвентаря. Было обшито все гипсокартоном, обложено плиткой, это в раздевалках. Заменены двери, электропроводка и подшитый потолок гипсокартоном. Заменено освещение, сделана вентиляция. Перша загальноосвітня школа – одна з найстаріших в Мирнограді і єдина в південній частині міста. Щодня її відвідують більше 400 учнів, тому питання відновлення та реконструкції навчального закладу стоїть досить гостро. Розуміючи це, в останні роки можновладці приділяють цьому питанню чимало уваги та фінансів. За последние 5 лет в этой школе выполнен комплекс ремонтных работ, как капитального характера, так и текущего. Установлено футбольное поле, отремонтирована кровля над главным корпусом, отремонтирован потолок в главном корпусе, отремонтирована капитальная кровля над вторым корпусом. Варто зазначити, що реконструкція спортивної зали проходить за рахунок співфінансування. І саме завдяки такому підходу вдалося вирішити питання оновлення частини навчального закладу. В рамках програми «Спроможна школа» виділили кошти 874 тисячі 150 і за рахунок місцевого бюджету це 30% від загальної суми, загальна сума 1 мільйон 600 тисяч. І ми маємо змогу тепер отримати сучасну спортивну залу. Триває ремонт в спортивній залі, тут ще будуть встановлені волейбольні щити і канати. Ми сподіваємося, що вже скоро наші діти будуть займатися фізкультурою та спортом в новому, сучасному, красивому спортзалі. І хоча чимало будівельних робіт у ЗОШ-1 вже виконано, плани на подальше оновлення закладу не менш амбітні. Сейчас выполняется проект комплексной реконструкции второго корпуса, который позволит нам объединить как учебные части, так мы хотим туда и включить и пищеблок. Для реконструкції використовують сучасні будівельні матеріали, екологічні та стійкі до пошкоджень. Кожен етап виконання робіт особисто контролює очільник міста. Повністю завершити ремонт в спортивній залі планують вже за 2 тижні.